На Закарпатті фіксують збільшення хворих на COVID-19. Хворіють як дорослі, так і діти. Місяць, більше місяця назад бачимо щотижневий приріст до кількості нових виявлених хворих. Щотижнево зараз в арифметичній прогресії збільшується щотижнева навантаженість. Почали з 17-20 випадків, там 40, 80, 150. За попередню добу більше 150 випадків зафіксовано, із них 137 випадків було зафіксовано, із них 20 дітей. Тобто і надалі переважає штам вірусу омікрон. Лікарі кажуть, на сьогоднішній день у лікарнях області перебуває понад 200 пацієнтів. З них кожен третій дорослий потребує кисневої підтримки. Із них 16 діток, із дітей не потребує ніхто кисневої підтримки, із дорослих, це майже кожен третій, потребує підтримки. То 75% людей не вакцинованих взагалі, які знаходяться на лікарняному ліжку, решта з них не закінчили, або якщо закінчили, дві дози, ну, друга доза, більше ніж 6 або 9 місяців отримано. Тобто і надалі актуальним превентивним методом залишається вакцинація. Медики вже готуються до осінньої хвилі COVID-19. Її очікують в жовтні. Аби зменшити навантаження на лікарні, жителів просять вакцинуватися. Зараз ми повинні просто бути уважними. Ті, у кого підійшов час на бустерну дозу, приходіть, ми робимо. 120 днів, нагадую, має пройти після другого щеплення. І звісно, що пам'ятайте, що набагато легше всі хвороби інфекційні профілактувати, ніж потім їх лікувати і ризикувати тим, що ви можете загинути. А з липня місяця для певних категорій населення вже доступна і друга бустерна доза. Зробити її можуть люди старше 60 років, а також ті, хто має хронічні захворювання. Наразі в області вакциновано понад 300 тисяч осіб, чого недостатньо для формування колективного імунітету населення. Тож лікарі просять жителів подбати про своє здоров'я. Наразі область забезпечена препаратами для щеплення від COVID-19.